Арифметика великих чисел. Справа в тому, що в криптографії, в асиметричній криптографії, використовуються дуже великі числа. Ну, дуже великі – це які мають там, тисячу, дві тисячі двійкових знаків. Ну, от вивіть собі таке число. Так? І працювати з ними просто як із звичайними числами, невеликими, в комп'ютері важко, тому що машина вміє працювати із числами, які вміщуються в машинне слово. А такі числа, звісно, не вміщуються. І для того, щоб з ними працювати, потрібно певні інструкції давати машині. Крім того, з такими числами арифметичні операції виконуються дуже довго. І будь-який алгоритм, який хоч трошки покращує, пришвидшує ці операції, він є дуже важливим. Які ж арифметичні операції ми будемо розглядати? Додавання, взагалі, це дуже проста операція. Я нагадаю, що все робиться в обліковому виді у комп'ютері. От. І тому у всіляких підрахунках складності алгоритмів додаванням нехтують. Вважають, що воно робиться за нуль часу. Так? От. А також віднімання. Ну, це практично те саме, що додавання, тільки треба знати рахунок. Найголовніша операція – це множення. Ну, є ще операція ділення, але вона зводиться до низки множень. Ми трошки потім про неї поговоримо. Основна операція – це операція множення. Операція множення. Множити можна по-різному. Є різні алгоритми множення чисел. Ми розглянемо спочатку таку операцію множення, до якої ви звикли із школи. Це множення у стовпчик. І подивимось, яка складність цієї операції. Ну, по-перше, як вимірюється складність, що таке складність операції? Ну, найпростіше вважати, що це час, за який виконується операція. Але якщо вимірювати час, ну, наприклад, там в мілісекундах або що, то це не буде об'єктивним показником. Тому що це залежить від того, на якому комп'ютері ми працюємо. Так? От. Тому завжди оцінюють складність алгоритмів як кількість базових операцій, які потрібно зробити, щоб виконати цей алгоритм. Ну, базова або елементарна операція, наприклад, при множенні вважається множення одноразрядних чисел. Так? Ну, тоді, значить, у нас час або складність алгоритму будемо позначати через t, а n – це довжина числа або чисел, які подаються на вхід цього алгоритму. Підкреслюю, що n – це не саме число, а кількість цифр у цьому числі, тобто довжина цього числа.
ви вважаєте, якщо є число N, скільки в ньому, скажімо, двійкових цифр? Яка його довжина? Хто знає? Лог 2N. Ще раз? Логарифм за основою 2,1. Так. Приблизно, дійсно, так. Чи всі розуміють, чому це так? Всі розуміють. Добре. Значить, у нас n – це приблизно логарифм двійковий n. Ну, а якщо точніше, то n – це є ціла частина від логарифму двійковий n плюс 1. Ну, дійсно, якщо у нас число n, а в ньому n цифр, якщо n у нас лежить у проміжку від 0 до 2, не включаючи, тобто це нулик або одиничка, одноцифрове число. Скільки треба цифр, щоб його записати у двійкову нулик? Ну, нолик або одиничка, тобто одна цифра. Значить, n у нас дорівнює одному. Далі, якщо у нас число n лежить від двійки до четвірки, скільки треба? Вже дві цифри, так? Це числа 2 і 3. 1,0 і 1,1. Дві цифри. 8 – це 4, це вже буде 30. Значить, якщо лежить від 4 до 8, то скільки цифр? 3. Ну, 4 – це 100, так, 1,0, 0 у двійковому виді. А 8 – це вже 4 цифри. Значить, тут у нас 2 цифри, тут у нас 3. Ну і так далі, якщо n у нас лежить від 2 в степені k мінус 1 до 2 в степені k, то скільки треба цифр? 2k мінус 1. Ні, k цифр. K цифр. Ну, дивіться. 2 в третьому, так? Значить, K цифр. Ну, а тепер, дивіться, можна прологарифмувати цю нерівність. Так як логарифм у нас монотонна функція, от, то у нас ця нерівність збережеться. Якщо ми прологарифмуємо, що ми отримуємо? K мінус 1. Це основою вказується. Менша або дорівнює логарифму двійковому n і строго менше, ніж k. Ну, у нас логарифм не обов'язково ціле число. Якщо ми візьмемо цілу частину від логарифму, то з яким цілим із цих воно буде збігатися? З k мінус 1, так? Ми зменшимо, ми візьмемо цілу частину. Значить, у нас виходить, що логарифм двійковий n, ціла частина від нього, дорівнює k мінус 1. Ну, у нас тут було n, так? Кількість цифр була n. Таким чином, виходить, що n – це є логарифм двійковий від n плюс 1. Так? Ну, це точне значення, а приблизно, звичайно, вважають, що кількість цифр у числі n велике є логарифм, приблизно логарифм двійковий від n. А якщо число записати в десятковій системі числення, то
Як зміниться ця формула? Так же саме, просто основа зміниться. Просто буде десятковий логарифм. І у будь-якій системі чисел. От ми будемо оперувати довжинами чисел. Складність алгоритму вимірюється через кількість елементарних операцій, яка залежить від довжини входу. Ну, звісно, що чим довший вхід, тим довше працює алгоритм, якщо він не виражений. Так? Бувають виражені, які, скажімо, там, кожному входу співставляють нуль. Тоді там час роботи такого алгоритму не залежить від довжини входу. Але для нормальних алгоритмів час роботи завжди залежить від довжини. І вся справа в тому, як швидко росте, зростає складність із ростом довжини входу. Взагалі, основна ідея роботи із великими числами така. Що таке взагалі велике число? Ми будемо вважати великим числом таке число, яке не вміщується в машинне слово. Тобто з ним вже якось, з такими числами, треба працювати так, ну, як машина не вміє. Вже треба їй якісь інструкції давати. От. Ідея проста. От нехай у нас є якесь число H. І нехай воно записано у системі числення з основою B маленьке. Це у нас буде завжди основа системи числення B. Це може бути двійка, десятка, вісімка, шістнадцять і так далі. Будь-які системи числення. Воно записується як цифри. Значить, от у нас A, N, мінус 1. Якщо це число довжини N, так? В нього N цифр, то старша цифра буде мати індекс N мінус 1 і так далі, а молодша – A – 0. Тобто це число, яке записується, тут ми будемо писати B, буде означати, що це число записано у двійковій, у B-ічній системі числення. Тобто це число, яке у B-ічній системі записується так. A, N, мінус 1, на B в степені N, мінус 1, плюс і так далі. Ну, тут запишу ще один доданок. A1 на B, плюс A, 0. Або інакше просто от ми записуємо його цифри. Нехай у нас у машинне слово входить K-цифр. Тоді ми можемо зробити наступне. Ми візьмемо K молодших цифр. І число, яке записується оцими K числами, позначимо через A нуля B. Наступний K цифр – це буде число A1. Ну і так далі. Значить, тут, якщо у нас менше ніж K, то ми допишемо нулі, так? Це буде А, ну тут Е поділене на К ціле, так, мінус 1. Тобто ми тепер розглянемо це число у новій системі числення. У системі числення з основою B, що дорівнює B в степені K. І A0, A1 і так далі – це будуть цифри числа A у цій системі числення. От. І далі ми будемо з ним працювати, тобто додавати, множити так само, як і з звичайними числами, тільки у нас отакі будуть цифри. Це зрозуміло? Так. І все.
Алгоритми залишаються тими самими. Тільки в них треба давати, давати комп'ютеру вказівку, як переносити знак з одного розряду до іншого. Так? З одного машинного слова до іншого. Ну і розглянемо тепер. Це основна ідея. Питання? Да, ви створили. А так не можете сказати? Ви сказали, що у нас буде ціле число от частного R і K і мінус 1. Там разом мінус 1, разом плюс 1. А чому буде плюс 1? Якщо длина числа 10, а ми хочемо по 3 частини поділити, то у нас буде 4 частини. Там 3 і ще... А, так. Ну, мабуть, так. Значить, ну, це не принципово, так? Це не принципово, дійсно. Ціла частина вона зменшує. Ну, от наскільки поділиться, значить, стільки буде. Добре. Розглянемо тепер операцію множення. Так? Тепер ми вже будемо відволікатись від того, значить, що у нас великі числа, що у них цифри – це не цифри, а машинні слова. От, ми тепер значить, будемо просто вважати, що у нас є число, записане в якійсь системі числа. І розглянемо операцію множення, таку, яка відома вам зі школи – операція множення в стопку. І подивимось, скільки операцій треба, щоб виконати множення. От нехай у нас є два числа. Одне число має k знаків у будь-якій системі числа, у якійсь конкретній. А інше число має m знаків, має m цифр. Як ми множимо стовпчик? Ми кожну цифру другого числа множимо на кожну цифру першого. І отримуємо тут k. Ну, можливо, принаймні ми тут робимо k множень, так? Далі ми множимо другу цифру знову і робимо при цьому. Чому k плюс 1? K цифр. Ми вложимо на кожну цифру. Та все нормально. І так, скільки ми разів таке множення виконуємо? M разів. Значить, таким чином у нас буде складність цього алгоритму буде k помножена на m. Ну, зазвичай складність множення оцінюють як складність множення двох n знакових цифр, двох знакових чисел. Так? Вибачте, двох n знакових чисел. Так? От. Тобто k дорівнює m і дорівнює m. Тобто складність алгоритму множення вимірюється як складність множення двох n знакових чисел. Ну, в такому випадку складність множення у нас буде яка? N – це довжина одного числа. Значить, і k, і m у нас n. Складність множення в стопчик буде n квадрат. Ну, насправді, тут ще у нас є додавання, тут у нас ще є суми, так? От. Але, як ми казали, додавання і суми вважається, що вони робляться миттєво. Їх не враховують.
Тому тут насправді не n квадрат, а о велике від n квадрат. Так? Нас цікавить, наскільки швидко зростає складність алгоритму із ростом довжини ходу. От вона в даному випадку такого порядку, як n квадрат. Але це не найкращий алгоритм множення. Є інший, більш ефективний. Найвідоміший з них і найбільш вживаний – це алгоритм Карацупи. Хтось чув про такий?